В ефірі новини сьогодні у випуску. Романтична дата. Скільки весіль відбулося у день закоханих та чим наразі керуються молодята при виборі весільної дати? 14 лютого весь світ відзначає День Святого Валентина. В Ізмаїлі проходить другий етап проєкту «Пліч-опліч». Вітаю у студії Юлія Патлацюк. З інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 14 лютого орієнтовно такі: 398 тисяч 140 осіб особового складу, 6 433 танки, 12 043 одиниці бойових броньованих машин, 9 566 артилерійських систем, 984 реактивні системи залпового вогню, 671 одиниця протиповітряної оборони, 332 літака, 325 гелікоптерів, 7371 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 1882 крилаті ракети, 24 кораблі, 1 підводний човен, 12662 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 1523 одиниці спеціальної техніки. Ворог випустив по Одесі ракету Х-59. Наші сили протиповітряної оборони відпрацювали по ворожій цілі. Уламки збитої ракети пошкодили цивільну інфраструктуру, незаселену новобудову та багатоповерхівку. Постраждалих людей, на щастя, немає. На місці працюють усі відповідні служби. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян. 14 лютого – одна з найромантичніших дат. Одні освідчуються один одному в коханні та дарують подарунки, інші одружуються. Скільки весіль відбулося у день закоханих та чим наразі керуються молодята при виборі весільної дати? Ми дізнавалися в Ізмаїльському відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента. День всіх закоханих – найромантичніше свято у році. Про його походження складено чимало легенд та історій, однак поєднує їх одне сильне та світле почуття – кохання. Вважають, що саме 14 лютого романтика буквально літає у повітрі, а шлюб, укладений в цей день, просто приречений на успіх. Зазвичай цього дня у відділах реєстрації актів цивільного стану спостерігається справжній весільний бум. За даними Мін'юсту, минулого року у день закоханих одружилися понад 400 пар. З них 102 вирішили не чекати встановленого терміну та одружилися за спрощеною процедурою в рамках проєкту «Шлюб за добу». Загалом 14 лютого найбільше молодят зареєстрували шлюб у Вінницькій та Хмельницькій областях – 53 та 41 пара відповідно. До того ж, саме у день закоханих відділами державної реєстрації актів цивільного стану України було зареєстровано 10 шлюбів з іноземцями. Чи змінилася ситуація цьогоріч та чим наразі керуються молодята при виборі весільної дати? Ми дізнавалися в Ізмаїльському відділі державної реєстрації актів цивільного стану. На 14 лютого ми завжди святкуємо День закоханих, але, мабуть, зараз таке життя, що не так багато наречених, які збираються саме в цей день зареєструвати шлюб. В цьому році подано 2 заяви про державну реєстрацію шлюбу. Сподіваємося, що ці 2 реєстрації і відбудуться 14 лютого. Ажіотажу навколо 14 лютого останніми роками не спостерігається. У порівнянні з минулим роком кількість весіль цьогоріч значно зменшилася, каже Валентина Іванова. Кількість реєстрації шлюбу зараз становиться все менше і менше, ніж раніше це було. Мабуть, це пов'язано з тим станом, який зараз в нашій країні. Сподіваємося, що скоро настануть інші кращі часи, і таких реєстрацій буде набагато більше. На яку дату краще планувати весілля, кожен вирішує сам для себе. Важливо у гонитві за гарними датами не забути про головне – зовсім не числа господарі долі, а щастя молодят знаходиться виключно у їхніх руках. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. На Одещині охочих незаконно потрапити до Молдови виявив безпілотник. У ході реалізації оперативної інформації прикордонники Подільського загону затримали 2 чоловіків поблизу села Станіславка. Рух невідомих до придністровського сегменту українсько-молдавського кордону виявив оператор БПЛА, який скоригував подальші дії прикордонного наряду. Мандрівники виявились чоловіками призовного віку, жителями Києва та Харкова. Як з'ясувалося, особи скористалися інтернет-пропозицією з незаконного перетину кордону.
телефону, яка коштувала кожному з них по 4 тисячі доларів США. Стосовно чоловіків складено протоколи про адміністративні правопорушення за частину 2 статті 204.1 КУПАП – незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Подальшу долю порушників вирішить суд. День Святого Валентина – щорічне свято, яке відзначається 14 лютого. Чи відзначають ізмаїльці цей день, що зазвичай дарують своїм половинкам та яке побажання скажуть своїм коханим цього року? Про це дізнавався наш кореспондент. Традиційно День Святого Валентина відзначається щорічно 14 лютого. Праздник прийшов до нас із-за кордону і дуже скоро став найпопулярнішим святом. Достовірних даних про те, де саме зародилася традиція святкування, немає. Одні вважають батьківщиною знаменного дня Англію, інші – Францію. З 14 століття День Святого Валентина активно святкується в Європі і в Україні. Цього дня ми вирішили запитати ізмаїльчан, чи вітають вони своїх половинок зі святом і що зазвичай дарують. Праздную, да, либо з любимим чоловіком, либо с родителями. Вот. Из подарков цветы, там какие-то мягкие игрушки, что-то из конфет. Святкую. А чому? Чому його варто святкувати? Ну, тому що це день закоханих. Празднуємо, почему бы нет. Что обычно вы дарите своей подарки? Даже не знаю, всегда праздном. А вам? В основном розы. Цього дня прийнято дарувати своїй другій половинці подарунок. Зазвичай це валентинки, солодощі, які іграшки та сувеніри. Очевидно, що головними кольорами свята виступають червоний та рожевий – кольори, що асоціюються з почуттями та коханням. Крім того, символом кохання є квіти. Їх до Дня Святого Валентина дарують найчастіше. Саме шикарне – це красна роза. А чому? Як ви думаєте? Тому що дівчатка всі люблять красну розу. Це не від нас залежить, залежить все від поставщиків, які... Буквально они сейчас повышают цены на 10-20 гривен. Покупают розы, хризантемы, ромашки, орхидеи. Много сезонных цветочков, не сезонных. Стараемся всегда угодить покупателям, найти что-то интересное. Гортензию берут очень часто. Ну, вот такие новые букетики начали делать в производстве. Много интересных, кругленьких. Не отстаем от моды. Цены на розочки от 50 гривен. І свише, как бы 60-70, Україна до 80 гривень, самая дорогая Голландія, пока що 130. Дальше, скоріше всего, більше буде. Хоча для того, щоб сказати своїй коханій людині про те, наскільки вона для нас цінна, не обов'язково чекати на День Святого Валентина, проте 14 лютого прекрасна можливість ще раз нагадати своїй коханій людині про свої почуття. Більшість ізмаїльчан в побажанні своїм коханам кажуть про мир, такий жаданий для всієї країни. Хочеться міра. Чтобы был мир, и чтобы было, чтобы люди были здоровы, и чтобы все это, ну, вот это вот закончилось, эти вот тревоги и все остальное. Удачи, здоровья, везения и мира, чтобы побыстрее война закончилась и жили спокойно и мирно. Только перемоги нам, всего наикращего. Безумовно, сьогодні буде незайвим зробити солодкий подарунок чи приємну несподіванку один для одного. Хоча для того, аби сказати головні слова, може бути безліч моментів і приводів кожного дня. Ізмаїльська студія телебачення також вітає вас з Днем Святого Валентина. Бажаємо, щоб любов завжди була в нашому серці, щоб поруч завжди була віддана та кохана людина. Катерина Бойченка, Ілля Кулинич для програми новин. Найтепліший тиждень лютого, коли погода радувала нас весняним теплом, залишився позаду. Завтра в Ізмаїльському районі пройдуть невеликі дощі. Вітер північно-західного напрямку, поривчастий. Буде ще досить тепло, температура повітря вночі та вдень 5-10 градусів тепла. У наступні 2-3 дні утримується нестійка погода. Суттєвих опадів не очікується, лише наприкінці тижня місцями пройдуть невеликі опади. Температура повітря вночі 2-7 градусів тепла, вдень повітря прогріється до 7-12 градусів тепла. До кінця тижня температура повітря трохи знизиться. Вночі очікується близько 0 градусів, вдень 3-8 градусів тепла. В Ізмаїлі на базі Ізмаїльського ліцею номер 1 проходив другий етап учнівських змагань з волейболу в рамках загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнській шкільній ліги», який ініційовано президентом України Володимиром Зеленським під лозунгом «Разом переможемо». Також змагання були присвячені пам'яті тренера-викладача, вчителя фізичної культури Олени Ковтун. Докладніше дивіться далі.
10 лютого в Ізмаїлі на базі Ізмаїльського ліцею номер 1 проходив другий етап учнівських змагань з волейболу в рамках загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч – всеукраїнські шкільні ліги», який ініційовано президентом України Володимиром Зеленським під лозунгом «Разом переможемо». Також змагання були присвячені пам'яті тренера-викладача, вчителя фізичної культури Олени Ковтун. Суботу 10 лютого в Ізмаїльській гімназії номер 1 з поглибленим вивченням англійської мови відбулися змагання з волейболу серед здобувачів середньої освіти. Ці змагання відбулися завдяки проєкту президента України, загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч зі спортом». Також ці змагання були присвячені тренеру-викладачу з волейболу, вчителю фізичної культури Ковтун Олені Володимирівні. Проєкт «Пліч-опліч – всеукраїнські шкільні ліги» – це перший грандіозний спортивний проєкт для школярів, який має на меті залучити молодь до шкільного спорту і навчити дітей бути командою. Загалом проєкт охоплює понад 20 областей України і спрямований на розвиток фізичної культури і спорту України. На урочисту церемонію відкриття спортивного заходу завітали заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов, начальник відділу освіти Ізмаїльської міської ради Жанна Волканецька та начальник відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій. «Пліч-опліч зі спортом» – ініціатива президента України Володимира Зеленського повертає всім нам настрій змагатися і перемагати. Учасниками змагань стали команди дівчат Українського ліцею імені Тараса Шевченка, команда «Арктичні вовки», гімназії номер 14, команда «Леви», гімназії номер 10, команда «Піраньї» та Ізмаїльського ліцею номер 1 з гімназією, команда «Ягуари». Хлопці представляли гімназію номер 11, команда «Канадські бобри», Ізмаїльський ліцей політехнічний з гімназією, команда «Сови», гімназію номер 14, команда «Леви», гімназію номер 8, команда «Лисиці», Ізмаїльський ліцей номер 1 з гімназією, команда «Ягуари» та гімназію номер 9, команда «Єноти». Головним суддею змагань виступив Олександр Купрій, головний суддя Ізмаїльської федерації волейболу. Головним секретарем – Інга Бондаренко. Привітали спортсменів ансамбль естрадного танцю «Драйв» та народний хореографічний ансамбль «Райдуга». Змагання видалися видовищними та дуже запеклими. Зі словами вдячності за змогу брати участь у змаганнях та організацію турніру, ізмаїльська молодь звертається до наших ЗСУ та відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради. Дякую міській раді, що вони зробили для нас такий захід, і ми дуже вдячні їм. Дякуємо ЗСУ, що вони дають змогу нам робити це все. Ми раді брати участь у цих змаганнях. Також я, як капітан команди жіночої групи, дуже рада брати участь. Сьогодні ми маємо змогу брати участь у міських змаганнях. Я рада, що сьогодні саме я беру участь у цих змаганнях. Дякую ЗСУ. Наостанок переможці отримали медалі та грамоти. За результатами фінальних ігор серед команд дівчат почесне перше місце посіла команда гімназії номер 10 «Піраньї», друге місце виборола команда гімназії номер 14 «Леви», а третє – команда «Ягуари», Ізмаїльський ліцей номер 1 з гімназією. Серед команд хлопців перше місце завоювала команда «Лисиці», гімназія номер 8, друге – команда «Канадські бобри», гімназія номер 11, а третє – команда «Ягуари», Ізмаїльський ліцей номер 1 з гімназією. Ще раз підтримуємо! Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.
сів за кермо у стані сп'яніння, порушив ПДР і в'їхав у стовп. Поліцейські встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди у Софіянівській громаді. Автопригода сталася 13 лютого на автодорозі між населеними пунктами Комишівка та Кислиці Ізмаїльського району. Попередньо встановлено, що водій легковика «Шевроле» не вибрав безпечну швидкість, не впорався з керуванням та з'їхав з дороги і наїхав на опору лінії електропередач. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувались водій та його пасажирка. Вони були доставлені до лікарні, де чоловіку діагностували чисельні переломи, а жінці закриту черепно-мозкову травму. Вона знаходиться у комі. Перевірка водія на стан сп'яніння показала, що він сів за кермо нетверезим. Доза алкоголю в його організмі перевищувала допустиму норму більш ніж у 10 разів. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286.1 Кримінального кодексу України та затримання водія в процесуальному порядку. Транспортний засіб поміщено на арешт-майданчик. Повні обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються, розповів заступник начальника слідчого відділу Ізмаїльського районного відділу поліції Ігор Мінчев. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень, продати за 38 гривень 45 копійок. Євро – купівля 40 гривень 85 копійок, продаж 41 гривня 65 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 15 лютого, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний – 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі – 5-7 градусів тепла. Температура повітря вночі – 5-7 градусів тепла. Вдень – 7-9 градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла. Вдень 6-8 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.